Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, моя мета і моєї команди – це сильна країна, відновлення національної економіки і добробут кожної української сім'ї. Без сильної влади, без наведення порядку в Україні, відновлення керованості, припинення анархії, досягнення цієї мети неможливо. Центральна виборча комісія, про оновлення якої говорять, це один із елементів для того, щоб були чесні вибори, щоб влада не фальсифікувала результатів. Але це абсолютно недостатньо для того, щоб навести порядок в країні. Ми пропонуємо план, який дасть можливість радикально почистити це гниле політичне болото, в якому сьогодні смородом цим дихає кожен українець. І ті, хто можуть, рятуються від цього смороду по закордонах, шукаючи там кращої долі. Закон про вибори на новій пропорційній основі. Ліквідація корупції на мажоритарці. Закон про процедуру імпічмента президента України. Закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, як реальний інструмент парламентського контролю. Новий склад Центральної виборчої комісії. Скасування депутатської недоторканності, зміни до Конституції, які прибирають дуалізм у владі, скорочення чисельності депутатів до 250, ліквідація посади прем'єр-міністра України, скорочення чисельності міністерств до 10-12, відновлення керованості країною через відновлення вертикалі влади. Підконтрольність влади народу. От що треба сьогодні українцям. Це ґрунт для економічного зростання, для відновлення країни, щоб вона стала сильною, щоб не були маріонетки, які сьогодні роздирають країну на частини, які проводять волю зовнішніх центрів, замість того, щоб проводити волю українського народу. В результаті політики влади сьогодні люди не бачать майбутнє в Україні. Ми пропонуємо новий економічний курс, пакет політичних змін, який дасть майбутнє країни, порятує її від анархії, від бардаку, від безвладдя, дасть перспективу кожному українцю заробляти і достойно жити в рідній країні. Я прошу вас, дорогі українці, підтримати цей наш план. Кожен з нас, за винятком невеликої кількості компрадорів, продажних, які бачать своє майбутнє по закордонах. Кожен з нас бачить майбутнє в рідній країні. Кожен з нас хоче, щоб ми жили достойно в цій країні. Кожен з нас бажає життя нашим дітям найкращого. Моя мета така сама, як і ваша. Мир в Україні, порядок, добробут кожної української сім'ї, процвітання, відновлення економіки, сильна країна. Іншого плану для майбутнього країни просто немає. Хто б вам що не брехав. Дякую. Будь ласка, 30.